У приміщенні спортивної арени Тячів відбувся міні-футбол, кубок Тячівської об'єднаної громади серед дитячо-юнацьких команд. Боролися за медалі 20 команд із різних куточків краю, а це близько 240 юних футболістів. Для кожного із маленьких спортсменів сьогоднішні змагання має неабияке значення. Розповідають, щоб показати гідний результат, не пропускали жодного тренування. Я старався викладати себе наповну. Вся наша команда, ми дуже хвилюємося за наших гравців. Ходили до тренування, отрабатували удари, паси. Я хочу зайняти перше місце, щоб добитися мети. Хочу бути схожим на Роналду. З трибун за майбутніми зірками футболу спостерігають найпалкіші вболівальники – батьки. З дитинства він займається спортом, це його любимий. Любиме заняття. Не все вдається бути на змаганнях, бо, естественно, робота є. Але як можемо, так підтримуємо їх. Як і в кожному змаганні на Кубку Тячівської ОТГ повинні бути переможці. Однак це сьогодні не головне, переконують організатори. За мету ставлять підвищення майстерності учасників та виявлення перспективних спортсменів для комплектації збірної району. Головна мета цього турніру – не кубки і медалі, а вдосконалення спортивної майстерності юних гравців, популяризація футболу в місті Тячів і в Закарпатті, а також об'єднання дружніх стосунків між дітьми, між командами, між тренерами, між батьками, між представниками команд, які сюди приїхали. Дуже прекрасний висновок, що ми залучаємо дітей, залучаємо молодь до активного заняття фізичною культурою і спортом, а саме футболом. Ми проводимо акції з усіх видів спорту. Це прекрасно, це здорово, що є люди, які допомагають дитячо-юнацькому спорту, і дивляться реально, що дійсно, що це здорово. Організатори додають, змагатися юним спортсменам відтепер не тільки приємно, а й зручно. Перший турнір провели у нещодавно відкритій спортивній арені Тячів. Організували його за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. У спорткомплексі організовуються різного роду змагання. Сьогодні, як ви бачите, це саме футбольний турнір. Минулого тижня був гандбольний турнір серед діточок, який теж тривав протягом суботи, неділі. Попередньо був турнір з хортингу, це українського рівня, де брали участь спортсмени з Києва, Одеси, Рівного, Сарм, Львова. На наступний тиждень тут буде теж проводитися футбольний турнір під егідою Федерації футболу Закарпаття. Надалі турнір з греко-римської боротьби. І так ми запланували таким чином, щоб життя спорткомплексу, як кажуть, вирувало. Проводиться вперше в такому форматі кубка, але змагання подібного роду, коли беруть участь команди з різних населених пунктів серед дітей. В різних видах спорту вони проводяться не вперше за сприяння Василя Васильовича Петьовки. І в першу чергу дає можливість здобути певну ігрову практику для дітей, побачити себе, показати батькам, подивитися на роботу тренерів, подивитися на своїх діточок. Я думаю, що найперше, що дає, це масу задоволення, в першу чергу, для батьків самих дітей. Після насичених і цікавих змагань переможців, призерів та кращих гравців-футболістів нагородили грамотами, медалями та кубками.